Почну із останніх новин про гривню. Серед них є добрі і погані. Неприємна – більше 9 гривень тепер максимальна ціна долара в українських обмінниках. Та поки обнадіює, що знецінення гривні сьогодні значно скинуло оберти. В Україна позбулася одного з найбільших боргів цього місяця. Державний «Нафтогаз» розплатився за серпневий російський газ. Однак попереду у вересні на інші приватні та державні компанії чекають ще сотні мільйонів доларів кредитних виплат. І це продовжує підігрівати курси валют в Україні. Давайте поглянемо на них. Із цим фінішували українські обмінники сьогодні. За добу на 4 копійки там дорожчий став долар проти подорожчання у 21 копійку вчора. 8 копійок тут гривня втратила проти євро. Далі цінові рекорди в банках для долара та євро. Найдорожчий бакс від 9 до 9 гривень і 5 копійок продавали одразу у кількох кримських містах плюс у столиці. Рекордно дорогим євро за 13 гривень 5 копійок торгували у Херсоні. В офіційних курсах валют від Нацбанку лише євро подорожчав на 10 копійок, інше без змін. Бій за гривню, до речі, сьогодні тема правди Віталія Портнікова. Тож все, що вам варто знати про події в українських обмінниках, одразу по завершенні випуску сьогодні. Натомість у грошах та цінах далі все, що вам варто знати про майбутні ціни на українські солодощі. Цукор б'є чверть-сторічні цінові рекорди у світі. Це подорожчання вже дісталося України і викликало цукрову паніку. Її ми висвітлювали якраз минулої п'ятниці. Цієї буде про наслідки. Зокрема, скільки тепер коштуватиме солодке життя в Україні? І далі про це Олег Філатов для огляду вартості продуктів у грошах та цінах. Цукерки Долорес – по 69 гривень за кілограм, торти – по 50. Для онуків пані Ользі нічого не шкода, але сьогодні жінка шукає щось дешевше. Більшого її гаманець не дозволяє. Каже, відчуває себе як у музеї. Усе красиве, але взяти нічого не можна. Ну, процентів на 20-100 подорожало явно. Я люблю сладке, завжди покупаю і от смотрю. Сходить у гості, нема з чим. Хоч вірте, хоч ні. Пирожное Баваруа карамель, пирожное тирамису, пирожное тортик золотой орех. Тортик Назви зебра. Своїх виробів пані Ірина знає на пам'ять. Ось монастирська хата. Та це дещиця того, що виробляють у цій кондитерській. Поки ціни на солодкі радощі тут не піднімали, але вже міркують над цим. Якщо не остановяться ціни на сирйо, собівартість, звісно, буде рости, і до якого прийде такий момент, коли ми не зможемо утримувати ту ціну, яка у нас зараз є, процентів на 10 будемо повищати. Торт «Мономах». До його складу входять цукор, борошно, яйце, згущене молоко. Нічого, здавалось би, особливого, але з кожним днем торт все дорожчає. Проте сильно засмучуватися з цього приводу не варто. Дорого вам обійдеться саме надмірне споживання тісточок. Воно до того ж призводить до проблем зі здоров'ям. А необхідна організму кількість солодкого, що містить корисні вуглеводи, дорого не коштуватиме. Добова норма людини вуглеводів – це 150-200 грам. Те, що є, якщо людина не отримує цієї норми, звичайно, тоді страждає і мозок, тоді страждає весь організм. Тому що вуглеводи – це є найперше джерело енергії. А ще солодощі викликають відчуття комфортності. У кризу це непоганий антидепресант. Олег Філатов, Дмитро Христенко, Тивай. І наприкінці ще одна важлива ціна, про яку варто знати сьогодні. Далі про нафту, індикатор здоров'я глобальної економіки. Вона продовжує дешевшати. І так триває вже майже 2 тижні. Сьогодні її до 67 доларів барелі опустили безробітні американці. Виявилось, у серпні їх кількість побила рекорд за 3 десятиліття, що далі зменшує надії на скоріше відновлення нафтового попиту в найбільшій економіці планети.